Або візьмуться за прибирання території, або будуть платити за сміття з власної кишені. Працівники Державної екологічної інспекції почали притягати представників державної влади та органів місцевого самоврядування до адміністративної відповідальності за неприбране сміття. Головам Ужгородської, Рахівської та Хуської райдержадміністрації вже видані приписи про прибирання і визначено конкретні терміни виконання робіт. Притягнуті до адміністративної відповідальності більше половини голів районних державних адміністрацій, по остальних районах йде перевірка. Ціла низка голів сільських рад будуть перевірені і районні центри, і міста обласного підпорядкування. Будуть порушення. Значить, тільки одно. Значить, штраф, припис, термін для усунення недоліків. Не усунені, знову штраф, припис.